Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. «Іскандер-М» росіяни випустили по Широківській громаді. Під ударом опинилася ферма у селі Малишівка. Одна людина загинула, троє поранені. У Вільнянську внаслідок атаки дронів побиті приватні будинки, магазини, бібліотека. У Гуляйполі внаслідок обстрілу загинула 61-річна жінка. Ще двох людей з травмами забрали в лікарню. 70-й гвардійський полк РФ повідомляє, що прорвався в центр Роботиного. Але є одне але. Росіянам не вдається закріпитися в селищі. Бронетехніку та особовий склад окупантів моментально знищують наші сили оборони. Через нестачу важкої техніки Росія перекидає частину танків, що стояли в Євпаторії. На Алеї Героїв в Запоріжжі встановили 20 нових призм в пам'ять про загиблих військових. Щоб тут з'явилося ім'я Юрія Дєдушева, його дружина місяць добувалася дозволу, ще й була змушена заплатити 11 тисяч гривень. Вдові відмовляли, оскільки Юрій з Бердянського району, а не із Запоріжжя. Після розголосу в мерії пообіцяли розібратися і повернути кошти. На тимчасово окупованих територіях стартували псевдовибори. У супроводі збройних силовиків члени виборчкомів ходитимуть по квартирах і зупинятимуть людей на вулицях. Та результат такого голосування все одно не визнає жодна цивілізована країна. У Запоріжжі дівчина впала з коня під час прогулянки і травмувала ногу. Рятувальники несли її 2 кілометри на ношах до автомобіля швидкої. 26-річну дівчину госпіталізували. Зробили ферму на березі річки Капустянка. У Запоріжжі невідомі самовільно захопили прибережну смугу. Встановили паркан, а за огорожею тримають свійську птицю. Винного екоінспекція не знайшла. 15 років тюрми із конфіскацією просудили Андрію Шевчуку, депутату ОПЗЖ, який після окупації Енергодара очолив оргадміністрацію. Ще двох зрадників викрила ДБР на Мелітопольщині. Це двоє працівників лісгоспу, батько та син, яким байдуже, під яким прапором працювати. Селище Залізничне може зникнути з мапи. Жодної цілої будівлі, розбиті школа і дитсадок. До війни тут була 1000 мешканців, тепер залишилося 25. Людям підвозять хліб і воду. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.